Дитячий садочок у мікрорайоні Лезневе розпочали будувати у червні 2018 року. Згідно з проєктом, ввести його в експлуатацію планують до кінця серпня цього року, каже головний інженер фірми-забудовника Іван Кучер. Додає, нині повністю виконані всі зовнішні роботи. Наразі залишилося провести внутрішні. Зробили оздоблювальні роботи по другому поверху. Закінчили всі плиточні роботи і виконуємо роботи плиточні по першому поверху, електромонтажні роботи, монтаж розеток, включателів, робимо огородження сходинкової клітини, і робимо благоустрій території. Появу садочку у своєму мікрорайоні чекала Олена. Каже, планує восени віддати туди свого сина. Неабияк зраділа, коли почула, що до кінця літа мають відкрити у нас садочок. Він будується неподалік від нашого будинку, тому буде зручно водити сина до садочка дорогою на роботу. На будівництво садочку з міського бюджету надали 30 мільйонів гривень, які повністю освоїли, розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, буде сучасний дитячий майданчик та стадіон на території закладу, тому ймовірні додаткові витрати на його облаштування. Ми закупили більш сучасне обладнання для дитячих майданчиків, і зараз відбувається коригування проєктно-кошторисної документації, буде проводитися додаткова експертиза, і після того ми вже зможемо подавати на сертифікат. На готовність об'єкту. Вже підведено газ, підведено централізовану каналізацію, йдуться переговори і готуються документи щодо приєднання до електричних мереж. Закуплено вже обладнання на дитячі майданчики. У садочку, згідно з новими будівельними нормами, заплановане облаштування ліфта та пандусів. За проєктом, заклад розрахований на 120 дітей. З 1 вересня планують організувати освітній процес в садочку. Наразі формують списки бажаючих, розповідає виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Додає, наступного року планують відкрити електронну чергу. Ми плануємо відкрити там одну групу раннього віку, дві групи молодшого, дві групи середнього і одну групу старшого віку. Будемо найближчим часом оголошувати про прийом заяв у цей заклад освіти. І напрацювали списки тих діток, які бажають відвідувати цей заклад. Ну і звісно, вже коли будуть сформовані остаточні списки, ми подивимося по наповнюваності груп і зможемо оголосити ще додатковий набір для тих, хто бажає із мікрорайону Лезневе, з інших мікрорайонів здобувати дошкільну освіту саме у цьому закладі. Поки що до садочку можна потрапити, написавши заяву про зарахування. Персонал до садочку повністю не сформований, каже Надія Балабуст. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.